сьогодні забрали Блей. Ось в такій коробці. У такому упакуванні від нової пошти прийшло. І ось такого вигляду має коробочка. Beyblade S3. Дивимося, що є всередині. З цієї сторони незручно розпаковувати. Розпаковуємо ось тут. Що ми маємо? Ручку. Маємо механізм для запуску. Ось він так виглядає. Є стрічка для надання руху всьому механізму. І в такому колечку прийшла дзига Beyblade. Напевно, десь я помиляюсь у вимові. Ну, зараз і розпакуємо, що там всередині є. Центральна частина. Це, я так розумію, верхня частина. Ось так. Це такі були наліпки в цьому кульочку, як ми бачимо. І ще плюс тяжка металічна частина. А далі ми побачимо, як йде збірка. Ось така комплектація.